Добрий вечір. Прайм Скрипін на ТР щочетверга. І я почну трошки філософськи. Вже даруйте. Ніколи не можна нічого планувати, насправді. Наприклад, минулий тиждень ми планували цього гостя, а він не прийшов. І ось це сталося, але поміж цими двома днями, минулим четвергом і сьогоднішнім, сталося безліч подій. І про все це, ясна річ, ми будемо говорити з Богданом Яременком. Богдан Яременко, народний депутат фракції «Слуга народу», 48 років, український дипломат, політик і громадський діяч. Голова правління заснованого українськими дипломатами благодійного фонду «Майдан закордонних справ». За часів президентства Януковича був генеральним консулом України у Стамбулі. 30 жовтня 2019 року потрапив у секс-скандал, який набув дуже великого розголосу серед іноземних ЗМІ. Богдан Яременко саме зараз на АТР. Отже, друзі, Богдан Яременко, дякую, що прийшли, завітали, але я одразу зауважу, що в візитці було сказано секс-скандал, сумнівна дефініція, в цьому контексті насправді. Я сексу теж не бачив. Власне, розумієте, але я його писав, цей анонс. І не вважаю це секс-скандалом. Секс-скандал – це трошки інше, і ми не будемо вдаватися до ілюстративних матеріалів, звісна річ. Проте хотів би глядачам нагадати, що для вас досяжний є Viber плюс 380 73 419 41 58 і так само skype atr.tv. Цей ефір можна так само дивитися на YouTube-каналі Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. Тож аудиторія трошки ширша, ніж просто у телеканалу АТР. І дякуємо за співпрацю. Сьогоднішня подія основна зовсім не те, що було підготовлено. Я ж зауважив, що це візитка з минулого тижня. Так? Може б тоді я ще так, знаєте, іди сюди, Богдан Яременко, зараз будемо тут розбирати цю історію. Сьогоднішня подія, вона все перебила. Вона перебила Нормандію, про яку ми теж сьогодні будемо згадувати, тому що без цього ніяк, і вона сталася на початку тижня. Ви, напевно, дивилися цей брифінг Міністерства внутрішніх справ. Я був в дорозі, але можна було слухати. Дещо знаєте. А тобто ви не чули всього? Я слухав попередній ефір на АТР, тому розумію, що сталося. І бачив вже якісь новини. Так. Тим більше. Як до цього ставитися? Тому що одна з версій основних – це те, що міністр внутрішніх справ Арсен Аваков в такий спосіб, хоче того політична сила «Слуга народу» і президент, чи не хоче, він лишає себе на цій посаді, тому що нарікань під час призначення уряду, швидкому призначенню уряду, але було багато. Всі чекали, чи лишиться Аваков. Єдине питання було – інтрига в одному питанні. І Аваков лишився, сказав, у нього випробувальний термін до Нового року. І ось сьогодні, 12 грудня, і нам розказують з матеріалами досудового розслідування, тобто це досудова таємниця, про те, що встановлено виконавців, нібито їм оголошують підозру, оголосили підозру саме стосовно цього, вбивство, резонансне вбивство Павла Шеремета. Дивіться, в світі з одного боку все взаємозв'язано, але взаємопов'язано, але це не значить, що якимось там, таким хитрим і злочинним або злим способом. Я минулого разу не прийшов, тому що це не була моя воля, це було рішення Верховної Ради продовжити роботу без там якогось кінцевого терміну, тому що ми не встигали розглянути все, що запланували. Сьогодні, до речі, була, скажімо, теж така загроза, тому що були спроби, такі дуже технічні, регламентні опозиції не дати нам працювати, беручи перерву і так далі, і просто регламент нам не дозволив, ми не встигли зранку прийняти рішення, тому, бачите, воно в житті є якась політика і має якесь таке продовження дуже несподівано. Тут те, що, очевидно, були сказані якісь обіцянки міністром Аваковим, не означає, що, з моєї точки зору, що сьогоднішня заява є прямо таки бажанням чи реалізацією якогось хитрого плану Авакова,
Авакова залишитись на своїй посаді. Ні, ми розуміємо, що слідство йшло давно. Для мене, як громадянина України, теж було дуже важливо почути, що є прогрес. От, очевидно, враховуючи, що був і президент на цій прес-конференції, у слідчої групи є всі підстави вважати, що вони просунулись дуже далеко в розслідуванні і що докази зібрані ними, справа зібрана ними, є дуже вагомою. Тому, звичайно, рано чи пізно це все рівно треба було робити і, звичайно, відкладати на дуже довго, тим більше, що слідство дійшло до того моменту, коли треба затримувати, проводити обшуки, це все рівно стало б надбанням громадськості. Тому, де там, тим більше, ми розуміємо, що коли йшлося про призначення вдруге на посаду міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, Новий рік – це достатньо така фігура мовлення, так? Тобто мова йшла про те, що президент Зеленський хоче переконатися, що він зможе працювати, довіряти міністру внутрішніх справ, і на це піде якийсь час. Тому я би так не брав би це буквально, там прив'язувався до певної якоїсь дати. Тому, ще раз кажу, все в світі пов'язано, але тут я такого, знаєте, банального взаємозв'язку і бажання Авакова використати це для того, щоб залишитись на посаді, не бачу. Хоча, не виключено, що, можливо, це і вплине якимось чином на рішення президента і фракції продовжувати співпрацю або довіряти більше Авакову як людині, яка дає результат. Дипломат у вас не вмер, я так бачу, що оптичну форму, щоб нікого не образити і так далі. На Фейсбуці... Я просто не бачу причин когось тут ображати, чесно кажучи, в цій ситуації. Я вас не просив ображати. Просто на Фейсбуці там фактично йде вже в постами, я не знаю вашу зануреність зараз тепер в Фейсбук, тому що там ви пости повидаляли або під замочок поставили. Проте йде голосування вірити або не вірити. От почутому. Тому що це все ж таки дані, які оголошувала поліція. Частина з них, можливо, може бути притягнута за вуха. Те, що називається, справу зліпили з того, що було. Вірю або не вірю? Я не вірю, що настільки прості у нас президент, міністр внутрішніх справ, слідчі, що дозволили б використати себе у ситуації, не будучи впевненими, що вони мають на руках вагомі аргументи і вагому справу. Слухайте, я хочу вам нагадати просто попередні практики, коли, скажімо, колишній генпрокурор, попередник Рябошапки, виходив. Сьогодні було дуже багато відеофайлів, аудіофайлів, якихось картинок, зробили презентацію. Як вміли, так і змогли. А попередній прокурор Юрій Луценко теж виходив до нас зі слайдами, і насправді всі ці слайди виявилися нічим, окрім дизайнерських розробок Генпрокуратури. Дивіться, тут вивалений дуже великий арсенал інформації, така реали, вибачте, цілої інформації, який показує, ув'язує різні справи, який свідчить про те, що зроблена дуже велика робота. Наскільки вдасться слідству зробити цю справу, довести в суді до фіналу, до логічного кінця, тут я не готовий гадати. Я вже бачив на ТР щойно дуже професійний захист. Звичайно, якщо щось поліція зробить неправильно і під час обшуків, або щось було зроблено непрофесійно під час слідства, то тут питань немає, що буде дуже важко в суді. Тому, ще раз кажу, тут, коли приймається рішення вийти і президенту, і міністру внутрішніх справ на подібний брифінг, я думаю, що працює трошки більше, ніж фахівець, який у CorelDRAW чи Фотошопі робить презентацію. Я думаю, що відбувся такий ретельний аналіз зібраної інформації, і впевненість, очевидно, якась є. Дивіться, там, якщо погортати сьогодні російські медіа онлайнові, то там одразу по оприлюдненню цих даних на брифінгу, навіть я бачив такий заголовок, що на Україні признали непричастність Росії к убийству Шеремета. Такого я не чув, таких заяв з боку українських слідств. Я сказав російських ЗМІ. Я про це і кажу, що заяви російських ЗМІ, як правило, носять пропагандистський характер, тобто вони аналізують кожну подію і намагаються її переломити через призму якихось інформаційних інтересів Російської Федерації, а не через призму правди, відповідності реаліям, перевіреності фактів. Тому заглиблюватися у те, що пишуть російські ЗМІ, потрібно тільки фахівцям, які ведуть інформаційну війну. Тобто ви пропонуєте нам у цій справі
не перейматися, почекати далі результатів. Я думаю, що слідства і час судового все рішення. дуже чітко розставить на свої місця. Час іноді розставляє все. Ні, тут сказано занадто багато, дуже багато інформації показано. Тобто, є що перевіряти. Тому це вже не можна сховати назад. Виплеснуто дуже багато в інформаційний простір. Стосовно цих домовленостей, то можна послухати, ясна річ, що пряму мову Арсена Авакова і Володимира Зеленського. Їм довелося коментувати це, що, мовляв, ви домовилися про щось, отже, пряма мова президента і міністра внутрішніх справ. Про те, що пан Аваков збереже посаду за швидке розкриття справи Шеремета. Но очень серьезно могу вам сказать, что у меня есть одна договоренность – работать честно и, главное, чтобы комфортно. Других нет. И не факт, что после этого дела и еще ряду завершенных дел мне не захочется попросить об отставке. Якщо можна. Да, в принципі, я хочу доповнити пана міністра. У нас серйозна справа вбивства Павла Шеремета. Я хочу вам сказати, що, в принципі, не тільки я думаю, що жодна порядна людина ніяких домовленостей в лапках на крові не робить. Тут далі додати щось по цій справі з Богданом Єременком навряд чи щось вийде, тому що все вже сказано, це така крапочка, щоб поки що зупинитися, тому що емоції насправді в мережі інтернет, в соціальних мережах вирують. В кожного є своя позиція, люди починають вмикати не лише критичне мислення, а емоції, як завжди у нас відбувається. І тут лише можливо ваш прогноз, наскільки це небезпечно для стабільності в українському суспільстві може бути, тому що у нас ми бачимо не перший раз. Небезпечно було би небезпечно, коли такі справи, як справа Гонгадзе, справа Шеремета, справа Катерини Гандзюк не розслідуються і коли немає результатів. Коли з'являються результати, це добре. Навіть якщо я сподіваюся, що ця справа буде доведена в суді, але навіть якщо якісь справи не доводяться, але є прогрес, суспільство бачить дискусію, бачить спроби влади наводити порядок, наводити справедливість, це добре. Я вам трошки секрет Полішинеля тут відкрию. Йдеться про підозрюваних. Це ті, хто воював. Тобто це так звані атошники. Я не думаю, що це якась проблема. Ми абсолютно вдячні всім ветеранам, які захищали Україну, але, на жаль, чи на щастя, це не дає індульгенції в житті від всіх інших якихось злочинів або неправильних вчинків. Тобто тут ми всі в однаковій ситуації. Коли ветерани виходили на акції «Ні капітуляції», то була нервова... Почекайте, при чому тут одні, дивіться, ще раз, у людей може бути, і у цих ветеранів може бути будь-яка політична позиція, може бути інакша. Це ж ніяк не пов'язано з тим, що вони роблять в реальному житті, як люди, як особистості і так далі. Хтось чесно працює, хтось намагається жити з якимись іншими правилами. Тому давайте, я не хочу поки що нікого звинувачувати. Тих, кого зараз звинувачують у злочинах, це не моя справа. Але ще раз, я просто тут не бачу підстав зараз оцих ветеранів пов'язувати або із портретів цих звинувачуваних ліпити якийсь загальний портрет українського ветерана як людина, яка... Я за інше. В чому небезпека? Просто треба бути трошки передбачуваним. Якщо виходили на акції «Ні капітуляції» ветерани. І була нервова реакція з боку Офісу Президента, що там отмовляв, там проплачені ці нерви дуже швидко вляглися, насправді їх не було аж таких. Дивіться, а останнім часом у нас були дуже складні і по формулі Штайнмаєра, такі комунікації з певними групами населення, і по землі, і так далі. А з того, що пережив особисто я дивлюсь, коли з людьми виходиш і говориш, і називаєш їм свою реальну позицію, реальні аргументи, які б агресивні вони не були, які б вони не були злі, люті, наскільки б вони не погоджувались, вони сприймаються і реагують нормально. Тому, я думаю, якщо слідство покаже неспростовні аргументи, чи коли воно покаже, нам не слід сподіватися якогось загострення в середовищі ветеранів. Я це бачу і по тим дискусіям, які ми вели по формулі Штайнмаєра. Справа в тому, що в справі Гандзюк, скажімо, там же ж якраз виконавці теж були причетні до АТО, і це якось... Тут ми вже говоримо про, ще раз, тобто я не схильний ліпити портрет ветерана, учасника бойових дій,
дій, як людина, яка апріорі повинна бути в чомусь екстремальному задіяна. Але це світовий досвід. Люди, які пройшли через такі складні події в своєму житті, через такий ризик, як війна, їм дуже часто важко повернутися до нормального життя, до такого спокійного, врівноваженого способу мислення, дій, політичного аналізу і так далі. Це правда. Ми ще не навчилися працювати з ветеранами, мається на увазі масово, для того, щоб знімати ці проблеми. Вони є в учасників бойових дій, це світовий досвід. У вас не виникало питання по цій справі, для чого їм це було? Як припустимо, що вони це зробили? Мотивація. Дивіться, я поки що не можу ні звинувачувати, ні виправдовувати цих людей. Я не знаю цього. Тобто ми з вами цього не знаємо. Займатися, це або їх виправдовувати, не маючи підстав, або звинувачувати. Тим більше я не хочу людей, тому гратися в цю гру, чому б вони могли. Я ще не знаю, чи вони зробили. Давайте подивимось, нам слідство все це покаже, суд покаже, ми переконаємось. Добре. Тим часом у нас є дзвінок, щоб ми якраз поміняємо тему після дзвінка. Добрий вечір. Доброго вечора. Запитання до гостя. Пане Богдане, наскільки слідкую за вашою політичною діяльністю, так наскільки я бачу, ви непоганий дипломат. Скажіть, будь ласка, як вам останні події у вашій політичній силі, самі різні, там з різними з тим самим Тимофійчуком? Як вам дивитися як дипломату на цю всю політичний каламбур? Це перше питання. І друге, чи готові ви в кінці, я так розумію, терміну, не знаю, чи це буде після закінчення 5 років вашого правління, чи швидше, відповідати за ці всі свої дії? Дякую. Я вас не зрозумів. Яка справа Тимофійчика? Тимофійчика це про кого? Лявова? Якщо я вас називаю, немає на зв'язку, напевно. Я вже відповідаю за кожну свою дію, за дію своєї партії, за дії колег. Звичайно, тобто ця відповідальність є і буде, нікуди від неї не дінешся. Ні зараз, ні через 5 років. Добре, давайте поміняємо трошки, відійдемо від провідної події дня, тому що коментарі наші тут, не знаю, ми ж не правоохоронці, я не прокурор, я можу лише з політичної точки зору ставити питання. Поза як мені не зрозуміла мотивація, якщо ці люди щось зробили, то мотивація яка може бути. Тобто, якщо Павло Шеремет, це справа до слідчих, до прокурорів і до суддів. Встановить і факти, встановить мотиви, всю об'єктивну, складову злочину і так далі, і так далі. Давайте почекаємо. Ми рано чи пізно в ході судової справи все це побачимо. Вам легше буде зараз говорити про Нормандію, напевно? Та й про це не важко говорити, але просто багато ще немає що сказати. Мені важко говорити про це. Про цю справу? Ні. Насправді позитивний розвиток, мені здається, коли є якийсь прогрес розслідування резонансних справ, мені здається, це добре. Добре. Про Нормандію можемо говорити. Давайте. Подія початку тижня і знову різні оцінки в українському суспільстві. Від того, що все, що очікувалося, не здобуто, те, що Зеленський програв Росії, нібито говорять. З іншого боку, кажуть, що Зеленський виграв Росії, у Путіна 1-0. Третя характеристика. Домовилися далі домовлятися, тобто болонська вода, ні пользи, ні вода. Ви знаєте. Я за Болоні там. Я теж там жив. Дивіться, нас привчили за останні 5 років, і це як колишньому дипломату, я не дуже перепрошую у глядача, який дзвонив, не дуже схильний довіряти таким компліментам, коли не дипломати говорять, який я дипломат, чи хороший, чи поганий, але як колишній дипломат, я розумію, що дипломатія – це не результат, це процес, це постійний переговірний процес. Якісь моменти ти програєш, ти не отримуєш те, що хотів, якихось ти отримуєш, ти можеш вийти нагору, отримуєш і рухаєшся далі. Нас привчили за останні 5 років до такої бравурної, ура-патріотичної дипломатії. Що не відбувається, завищуються очікування, нам розказують там якимись красивими такими нереалістичними фразами про звірку годинників, ні слова про Україну без України. Все це є маячня, тобто нічого такого немає. Тобто це конструкції словесні, за якими немає реалій життя. Як дипломат я можу
чітко це сказати. Всі говорять про всіх, без усіх. Це нормальна дипломатична практика. Важко звірять годинники президенту України, віце-президенту США, просто різні мотиви, поведінки і так далі, і так далі. Політичні годинники, звичайно, мається на увазі. І так далі. Зараз при Зеленському все відбувається дещо інакше, і мене, як дипломата колишнього, це радує. Немає восторженості такої фальшивої навколо того, що робить головний дипломат, навколо того, що робить міністр закордонних справ. Люди спокійно працюють. Люди, замість того, щоб говорити, значить, що я президент миру, я прийшов там, значить, за 2 тижні вам чи за 2 години дати мир. Люди спокійно собі визначили напрямок, визначили стратегічну ціль. Ми хочемо домовитись, ми хочемо досягти мир, ми не віримо в те, що зараз ми можемо перемогти військовими засобами, давайте спробуємо домовитись. Ми бачимо, що не працюють домовленості з Росією, тобто ми не можемо глобально йти на якісь, дуже мала вірогідність великих проривних домовленостей нових. І тому, що є мінські домовленості, які хочеш не хочеш треба виконувати, і тому, що є позиція Росії. Давайте підемо малими кроками. Давайте відновимо хоч якесь розуміння з Росією, чи ми взагалі можемо щось з ними зробити, чи ні. Обмінялись військовополоненими, розвели війська, да? Зараз переговорили, де подивилися, значить, що ми можемо, як ми можемо такими ж кроками з, там, скажімо, розширення місії ОБСЄ, всеосяжне перемир'я, 21, але, значить, давайте, тобто ми з Володимиром Путіним про це поговорили. Обмін всіх на всіх. Тобто малими кроками, перевіряючи кожен раз, ми пройшли вперед чи ні, рухаємось далі. Тут не може бути салютів, тут не може бути маршів. Це складна, рутинна робота. Але подивіться, тим не менш, багато хто говорив, чому Зеленський зараз їде. А так чи інакше, політикою цих малих кроків Зеленський сформував дуже позитивну атмосферу для нормандського саміту. І кроками дипломатичними, і кроками всередині країни. Нам було легше, тому що нам почали вірити. І тут питання не тільки в Петру Порошенка, а в цілому в якостях попередньої влади, яка дуже багато декларувала, менше встигала зробити в реформах, де були дуже серйозні звинувачення в корупції. Цього немає в нинішній владі. Ця влада сказала, що вона йде, ставить такі завдання в реформуванні. Вона так, іноді не бездоганно, але рухається в цьому напрямку, приймаючи закони, проводячи зміни. Це формує довіру. Довіра сформувалася і з боку Франції, і з боку Німеччини. Далі, тобто, і це дуже важливо. Далі на фоні цієї довіри нам підтвердили, сказали, що буде фінансування. Це дуже важливо для того, щоб відчувати будь-якому президенту впевненому себе на переговорах. Далі він здійснив якісь оці малі кроки на переговорах з Росією, які вийшли і які показали, що в принципі, якщо ми маємо підтримку світу, якщо ми правильно, чесно себе поводимо, ми можемо щось досягати у переговорах з Росією. І він прийшов, абсолютно в нормальній ситуації до саміту. Він не говорив, що Зеленський ніколи не обіцяв, що от на цьому саміті він дасть країні мир. Ми розуміємо, що це ціль віддалена, не від України воно лише залежить. У нас дуже серйозний суперник, а на війні це генерала, здається, з того ж самого Маттіса, фраза, що війна закінчиться тоді, коли на це погодився твій ворог. Наш ворог поки що на це не погодився. Тому це складний процес, він буде тривати ще дуже довго. Але головне, що перш за все, посередники, які нам допомагають у цих переговорах, вірять Україні. І вірять не тільки за столом переговорів про мир, але вірять уже і в питаннях корупції. Починають вірити. Звичайно, це займе більше часу. І починають вірити в питання реформування, дивляться на відповідність наших справ і заяв. І це формує зовсім іншу атмосферу для того, щоб ми рухались вперед. І немає, звичайно, такої гостроти цих суперечностей між лідерами України і Росії, які виникли. Я тут не схильний звинувачувати Петра Порошенка в цьому. Зрозуміло, він був головнокомандуючим Верховним у момент найтяжчих військових поразок, найтяжчих військових випробувань для України. Йому важко з Путіним. Володимир Зеленський пробує переступити через цю емоційність і простими, прагматичними кроками рухатись вперед, примушуючи Путіна робити те, що потрібно для нас. Що значить переступити емоційність? Слухайте, переступити емоційність, дивіться, ви думаєте, у нас де-факто повірте, що Зеленському теж нелегко говорити з Путіним. Це нелегко будь-якому нормальному українцю, який жив в Україні і знає про 13 тисяч загиблих. Це важко. Але коли ти відповідаєш не тільки за свої емоції, коли ти думаєш не тільки про себе, про своє я, своє его, як ти виглядаєш, чи ти потиснеш руку, чи не, а коли ти розумієш, що за тобою ще 40 з чимось мільйонів. Дивіться, у нас просто я в даному випадку не в тому, щоб звинувачити одного чи підтримати одного. Я про те, що в нас дуже часто аналізують всі, все навколо цього. У нас дуже багато хто вважає,
що переговори з Росією це коли ми заходимо такі в вишиванках, шароварах, красиві, кричимо Путін ля-ля-ля. І росіяни... Вперше я бачу, тобто чую, що таке от хтось уявляє так переговори. Дивіться, я утрирую, але подивіться, які вимоги навіть у декого з руху капітуляції. Україна повинна Україна повинна поставити питання так. Та, почекайте. А це коли в тебе є сила, а коли в тебе немає. Да? Тобто ми не можемо зайти і сказати, ми хочемо, щоб ви пішли геть з України, все, вас завтра тут не буде, значить буде так, значить ми вибори не будемо проводити, мінські домовленості не будемо реалізовувати, все, забирайтеся. Ви знаєте, геть з України москаль не красивий, це слова Вірки Сердючки, я хочу нагадати свого часу. І ще раз, так ось у нас от дуже багато хто із патріотів, із реальних патріотів, дуже багато хто от вважає, що переговори з Росією можна вести таким чином. Ні, не можна. І доводиться, розумієте, у древність лідерам доводилось релігію міняти для того, щоб зупинити війну і вбивство свого народу. От Зеленський зараз змушений, і в якихось моментах і Порошенко змушений був це робити. Це не просто, і наші дипломати це змушені робити, міністри закордонних справ, інші. Вони, ті, хто змушені говорити з росіянами, вони не почувають себе добре від цього. Але вони розуміють, що інакше зараз не можна. Тобто, якщо вони цього не будуть робити, вбитих буде більше. І коли ти відчуваєш цю відповідальність, ти переступаєш через свої емоції, ти переступаєш через своє я. І за це я вдячний за те, що коли це могли робити дипломати, коли це могли робити наші президенти, і це призводило до зменшення наших втрат, спасибі цим людям. У нас є дзвіночок, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий. Маю два питаннячка, я зразу вибачусь, я можу трошечки запинатися, тому що трошки маю проблеми з цим. Перше питаннячко коротке до пана Богдана. Чи не вважаєте ви все ж таки, дивлячись на реакцію людей і в соцмережах, і взагалі всіх там, вибачте, що все ж таки це більше схоже на таку акцію від Авакова, щоб його все ж таки залишити на майбутнє. І до пана Романа коротеньке питаннячко. Пане Романе, чи не хотіли би ви запросити на завтра, післязавтра, допоки шериф мастера не закрив, щоб вислухати його думку? До мене питання не треба ставити в цьому ефірі, це раз, а питання стосовно номер 1, воно звучало на початку ефіру, воно вже поставлене, тому вибачте, повторювати питання, вже те, що ми пройшли, перемотайте на Ютубі ефір та і все, і погляньте, там відповіді всі є. Ви досить мені дипломатично все це в такі форми ставите, я сиджу і розумію, що вас десь вхопити, це не так просто, так? Але ви говорите Зеленському, не просто говорити з Путіним. У нас де-факто є війна, тобто де-факто. Це є причина, чому не просто. До Юри її немає. Хочу нагадати. Я не знаю, чому монобільшість ніяк не може привести все до юридичних норм, до Конституції, до законів, коли б стало легше навіть не товкти воду в ступі і не підписувати, скажімо, не мінські угоди, зараз таке а рішення, мінські протоколи. Роман, давайте я вам спробую дуже швидко пояснити. Зараз таке рішення України одностороннє, без того, щоб відбулася якась серйозна сутичка на фронті, серйозна операція, загострення серйозне, буде сприйнято світом як агресивні дії не з російського, а з українського боку. В чому ж вони агресивні? Це буде сприйнято як агресія? Загострення, як те, що Україна йде на загострення, провокує Росію на загострення і готується. Дивіться, і для того, щоб Україна провокувала, коли було Дебальцеве і приїхали буряти. Я питаю, цього було недостатньо? Роман, я кажу зараз. Той час, коли це було виправдано і ніхто би нам нічого не сказав, він минув для нас. Слухайте, попередній керівник держави постійно лякав, що Путін нападе. Путін напав уже давно. Я ніяк не можу зрозуміти, що от Зеленському неприємно. Це Путіну зараз неприємно говорити з... Путіну неприємно з іншої сторони, тому що він, я думаю, що він не сподівався на те, що... Я вам цілий список написав, чому йому неприємно, є ознаки. Розумієте? Але є логіка. Для того, щоб не товкти воду в ступі, говорять про мінські угоди, які не є угодами, які є протоколом. Там так і написано чорним по білому. Мінський протокол. І далі ми втягуємося, і українська дипломатія, і парламент, і президент, втягуємося в гібридні взаємини. Мінський протокол, а що ж там написано? Соглашення, а іншої там немає.
Вони підписувалися однією мовою. Я не розумію, що таке соглашення теж, от, чесно. І на що от міняти було текст комюніке з українського боку, я теж не зрозумів. Там не критичні зміни відбулися, але росіяни одразу сказали, отут Київ поміняв, подивіться, там от забули або переклали щось неправильно. Послухайте, вірить росіянам, вони очевидно не отримали те, що хотіли. Так? Очевидно, були у них зовсім інші очікування на зустріч. А ви знали, що хоче Україна до зустрічі? Звичайно. Звичайно. А дивіться, тут сила Зеленського в тому, що він же ж не приховує свою стратегічну ціль. Тобто він іде так, абсолютно, він щирий, в цьому його сила. Тому йому вірять, тому з ним говорять. Ну, якраз. І якщо він почне себе поводити як Порошенко, да, тобто як нам пропонували, нам же ж 5 років розказували, та не звертайте увагу на ці мінські домовленості, їх ж ніхто не збирається виконувати. От тоді починається програш. От коли ти обманюєш, виходить, себе, що ти зможеш когось обманути. Всі все розуміють, всі все бачать. Тому він чітко заявив свою мету, і поки він відповідає своїй меті, довіра до нього тільки зростатиме. Ну, зрозуміло, що ви в «Слузі народу» і вам по-іншому і говорити не пристало, поки ви там. З іншого боку, ви кажете, що... Так давайте аргументи, чому це неправильна позиція. Я не згоден з такою Чому в трактовкою. комюніке просто неправильно зробили технічну або не технічну помилку, перекладаючи українською мовою? З англійської. Я не готовий сказати, що є якісь там помилки. Давайте залишимо це на совісті росіян. Добре. Потім є у нас те, що свідчить про те, що якраз Путіну не дуже зручно говорити. Розумієте? Зараз можна посміятися. Ясна річ, що «Слуга народу» серіал пройшов на російському телеекрані протягом лише одного дня. І звідти потім уже на східну частину не потрапив епізод, де він розглядає годинник і каже Путіну хубло. Це ж факт. Це факт вчорашнього дня. Тут просто це сталося. І всі там так «Слуга народу». Це один нюанс. Чому неприємно? Ну, я не знаю, погодитеся ви або ні, але це було постійне уникнення нормандської зустрічі. Тобто постійно казали, Путін не готовий. Пам'ятаєте, з вересня місяця тягнулися. Буде, не буде. Буде, не буде. В цьому році взагалі не буде. Навіть така інформація була. Потім, після вже зустрічі, коли навіть незважаючи там на технічні або не технічні помилки в комюніке, ми зараз спостерігаємо, я спостерігаю особисто, що Путін починає говорити про, якщо буде так вирішуватися питання війни, то буде повторення Сребрениці. Це називається шантаж. Насправді, це називається погроза, не пряма погроза, або пряма. Він малює певну реальність, яку він розуміє, що в нього є можливості самому її реалізувати. Тобто це таке залякування, намагання нас попередити, щоб ми чогось не робили. Чому він попереджає? Тому що він бачить, що ми збираємося, що Зеленський збирається це зробити. Тобто, що Зеленському вдається, Зеленський поступово розвертає ситуацію в ту сторону, саме тому, що погоджується з деякими речами, з тим, що нам доведеться виконати мінські домовленості, нам доведеться провести вибори. Але це дає йому право в очах Франції і Німеччини Зеленському говорити, але дивіться, давайте будемо реалістами. Деякі речі, отак, як там записані, не робляться. І Путін розуміє, що йому бракує аргументів. Правильно. Коли бракує аргументів, що ми робимо? Залякуємо. І тут ви заговорили про те, що говорить тепер Київ офіційний, про те, що Мінськ треба переписувати. Або Ні, Київ не говорить про переписування Мінську. Це не зовсім так. Якби так ми говорили, нам би не вдалося отримати довіру до президента Зеленського, до його курсу на мир з боку і США, і Франції, і Німеччини. Ні. Ми говоримо про те, що треба досягти розуміння, як ми виконуємо. Тобто фактично якась дорожня карта, якесь прочитання Мінську, щоб воно було реалістичне. Тобто, дивіться, тут це ж мова йде про документ, хоч я з вами згоден там, як ви його розглядаєте, і десь він мені теж так нагадує. Але тим не менше для взагалі до виборів про скасування Мінську. Дивіться. Ви ж говорили, не я. Дивіться. Це все фількіна гра. Я через те ж кажу, що я з вами згоджуюсь в аналізі його. Але дивіться, коли мова йде про переписування для дипломатів, це значить, що ми змінюємо текст. Так ось, текст ми не змінюємо.
Ми досягаємо позиції, розумієте, це нюанс смисловий, але дуже важливий для дипломатів. Ми не говоримо, що давайте зробимо іншу домовленість, отут викреслимо один пункт. Ми говоримо, давай, все залишаємо, окей, ми зрозуміли, тобто нам нав'язали цей документ, і зараз ми не можемо його скинути. Давайте подумаємо, як не міняючи текст, ми все ж таки будемо виконувати це в спосіб, який є реалістичний. Ось про що йдеться. Ми не можемо його скинути. Тобто не Росія може скидати документи? Поки що не можемо. Для того, щоб ми його скинули, нам треба, щоб принаймні Європейський Союз, Франція, Німеччина і США прийшли з нами одночасно до думки, що далі з цим текстом робити немає чого. Поки що ми не досягли такого. Ну, в Москві говорять про неприпустимість взагалі модифікації Мінську. В тому числі тому, що в Москві саме так говорять. Його представників. Так. Але, тим не менше, бачите, ми бачимо, що Путін розуміє, що йому треба йти на якісь поступки. Йому треба теж зі свого боку демонструвати, що він готовий щось робити. І рано чи пізно дійде до того, що треба буде показувати, наскільки він гнучкий і наскільки реалістично він хоче миру в Україні. Тому що за цим стоять санкції, за цим стоять його контакти на Заході і так далі. Він це прекрасно розуміє. І не тільки його, а усього того, що навколо нього забезпечує життєдіяльність російської машини і його в тому числі. Тому і ці люди не задоволені, тому що вони не можуть вести бізнес як завжди. Тобто вони стали ізгоями певними в світі. Не Путін, а саме вони. Бізнесмени великі і так далі. Тому він розуміє, що для того, щоб утримувати країну на плаву, йому треба досягати якихось змін. Тобто він не може жити в цих умовах, які йому треба десь поступатися чимось. Фактично не поступатися, можливо, він не вірить, що йому треба рухатись кудись вперед. Він одночасно пробує розхитати режим санкцій, зняти їх і так далі. Але поки йому це не вдається, він змушений буде думати, що треба демонструвати все-таки поступлення. Не здається. Просто російським спортсменам треба сумлінно пісяти в пробірки, розумієте? Ну, не спортсменам, а російській державі. Треба сумлінно пісять у пробірку. І дуже чистими руками її носить до апарату, який проводить аналізи. Там звинувачують, давайте скажемо, звинувачують не російських спортсменів. І в чому ситуація, в чому нюанс? Звинувачують російську державу. Немає ніяких претензій до російських спортсменів. Спортсмени скрізь спортсмени. Вони роблять свою роботу. Російська держава маніпулювала з аналізом. Країна. У нас є дзвінок. Добрий вечір. Алло. Алло, вітаю. Я в ефірі, так? Так. Це Луганщина. Ви знаєте, пане Яременко, ви зараз сказали, що у нас наші партнери можуть вважати агресорами. Тобто ми, являючи жертвою агресії, я не говорив, що нас на вважатимуть своїй власній території, до кого ми маємо бути агресивними? До агресора? Ви взагалі що кажете? Але я про дипломатію. Ви кажете, ви дипломат. Слушайте, під лічиною дипломатів завжди всякі інтригани, всякі шпіони приховуються. А ви не можете навіть домовитися, щоб про це не знав весь світ, про задоволення своїх власних фізіологічних потреб. Який ви дипломат? Про що ви кажете? Яка агресія? Ми скинули ядерну зброю. Після цього взагалі ні в кого в світі до нас не має бути питань. Тому розповідати, що нас вдруг будуть вважати агресорами на нашій власній території по відношенню до агресора, і це ви дипломат? Ну, от з такою агресивністю я зіштовхуюся останній місяць, абсолютно, як на мене, невиправданою, незаслуженою. А я не говорив, що нас вважатимуть агресором. Я сказав, що відмова одностороння від мінських домовленостей буде сприйнята нашими партнерами у світі як крок на ескалацію, як агресивний зовнішньополітичний крок України. Тобто такого агресивного кроку ми на сьогодні, на зараз не можемо. Поясніть як дипломат. Дивіться, світ не хоче загострення. Категорично не хоче. Я хочу загострення, правильно. І світ вважає, якщо ми дивіться, ви щойно сказали, що Росія категорично наполягає, що Мінськ чіпати не може. Тому якщо ми його відкинемо, не те, що змінимо, а відкинемо. Да? Тобто світ вважає, що це Росію спровокує на різку, агресивну відповідь. Загострення конфлікту подальше. В який спосіб? Ну, їх є багато. Будь ласка, який спосіб? Перекриття українських портів. Ви маєте на увазі в Азовському морі? Я маю на увазі в Чорному і Азовському усіх одночасно. І втрата України експортно-імпортних маршрутів.
В який спосіб вони поставлять свої кораблі, не будуть пускати. Ну, це повірте, продовження спосіб війни. у них є. Ну, це продовження війни. А от розумієте, якщо раптом кілька танкерів просто вибухне від невідомих мін десь на підходах нейтральних водах, не буде війни, не буде російського сліду, просто не можна буде користуватися. Розумієте, ви зараз даєтеся до риторики Петра Порошенка, який постійно говорить, Я вам що ми не говорю- можемо я вам говорю робити те- різкі рухи, я вам тому що говорю Путін те, нападе. що Нам ми з постійно експертами- говорив секретар РНБО про Я те, вам що говорю те, що з розгорнуто там експертами- такий-то континент вздовж кордону. Та він нікуди не зникав з того дня, як почалася війна. Те, що з експертами, я говорю вам зараз те, що ми з експертами обговорюємо в комітеті зовнішньої політики. Оце речі, які є фактично вже в вільному доступі. Дуже багато цієї аналітики. Росія Послухайте, як проводить всі- свою. як всі Бачите, зраділи? тому що ви ж ну от всі у нас уявляють війну як російські танки, які прориваються. Війна стала іншою. Ні, це У нас якраз так уявляє війну Паша Шеремет, я вам хочу по секрету сказати, але агресія може бути в кіберсфері, вона може бути десь в технологічній сфері. У росіян є можливості а загострювати. ви розумієте, що У ця нас агресія не немає. припиняється ні на день. Дивіться, ми говоримо зараз про конфлікт збройний, який Ми йде. говоримо про війну, а не конфлікт. Але методи ведення цього конфлікту Ми говоримо про і напад на військові, Україну, не і не конфлікт. військові, на жаль, у Росії ще є. Конфлікт – це коли двоє неправі, розумієте? А в цьому це нашому і є випадку- збройний конфлікт. Ні. Ми говоримо а про ми не збройний праві в конфлікт. чомусь? Тобто, коли на нас нападають, ми в чомусь не праві? Хто це сказав? Так що який конфлікт? Ми спровокували конфлікт? Збройний конфлікт. Ми Це- спровокували анексію Криму, Дивіться, ми спровокували... збройний конфлікт – це юридичний термін. Я не розумію юридичний термін. Я розумію, що є війна, і війну треба набиратися Я сил не називати. можу війною. опуститися до мови нашої слухачки, там емоційної, таких оцінок. Я говорю як фахівець, юридично. я говорю юридичними термінами. Послухайте, якщо в Газі сказав- міждержавний збройний конфлікт. Це те, що називається, так Якщо в називається Газі, війна. ви знаєте, що в Газі сталося, та? Що всі тут плескають, що таки визнали, що Росія таки та і війна. А у нас ніхто це не визнає. На словах говорять, ну так, виступаючи з трибуни. Послухайте, навіть в Газі не вживається слово війна, що у нас тоді вживається добре? знов. Ну і ще раз, мова йде просто про термінологію. Давайте заспокоїмось. Тобто я не спростовую, дуже спокійний. я не спростовую, що у нас війна, але називається вона міждержавний збройний конфлікт. Так, це оця дефініція. І у росіян на Сході у нас що? це один з елементів її. І насправді вона ведеться в дуже багатьох сферах. І я думаю, що ви це чули. Що в росіян є цілі великі концепції ведення сучасних воєн, і 20% яких тільки ведеться військовими засобами, а навіть 80 невійськових нам поки що пережити дуже важко. От які можуть стосуватися таких дій на морях, які можуть в кібернетичній сфері і так далі, і так далі. Тобто Росії є чим загострювати. Чи є у нас ресурси відповідати на ці загострення? Велике питання. Риторичне. Тому світ не хоче, щоб ми робили щось, щоб не маючи ресурсів на відповідь Росії на можливі загострення з її боку, щоб ми знову... Світ нам казав взагалі не стріляйте в Криму. Правильно, вони не хочуть, щоб ви стріляли. Все правильно. В результаті де Крим? І ще раз кажу, тобто світ не хоче дальшого загострення. Оскільки ми беремо у них гроші, ми від них залежимо, ми поки що не можемо ігнорувати їх думку. Ми і не зможемо ніколи бути адекватно здатними на відповідь противник більшої сили. Тоді завжди, що треба. Суть реформ у тому, щоб змінювати країну, в тому числі, щоб вона ставала самодостатньою, щоб в ній менше крали, щоб гроші ходили в білу, не в чорну і так далі. І це збільшує наші ресурси, це збільшує довіру населення до своєї країни, це збільшує нашу впевненість у майбутньому, це теж збільшує наші можливості опиратися з зовнішньої агресії. Тому це не зовсім так, що ми ніколи не будемо, але поки що ми не готові у всіх сферах. А коли ми до будемо того, готові, коли ми будемо готові, ви побачите, ми дуже швидко повернемо всі території. В який спосіб? В будь-який. А коли ж там, от ви сказали, голосування має відбутися, тобто вибори на Донбасі, а в який термін? Не треба говорити про терміни. Знову ж таки, треба? Ні, абсолютно ні. Дивіться, для того, щоб були принаймні якісь орієнтири на місцевості, тобто ми говоримо про жовтень наступного року. Тобто формула Зеленського передбачає одночасно вибори на всій території. З точки зору українського законодавства це неможливо. І ще раз, тобто ми поставили перед світом, росіянами і собою завдання. Давайте далі подивимося, чому ми не зможемо цього зробити, якщо ми не зможемо. Через кого?
через українські закони. Ні, І міжнародні, зовсім ні. І міжнародні Дивіться, тут уже українські, тут йдеться не міжнародні стандарти ОБСЄ. І проведенню виборів. Вони чіткі і вони діють. Наприклад, стандарти ОБСЄ не дозволили ОБСЄ визнати відповідними до стандартів вибори, наприклад, в Білорусі, які відбулися 17 При чому листопада. тут Білорусь? Я вам кажу про Донбас. Я вам говорю про міжнародні стандарти. Тобто я говорю про те, що ці вибори або можуть не відбутися, або можуть бути невизнаними, якщо відбутися такими, що відповідають стандартам. І ми подивимося через кого. Не через Україну, повірте. От нам треба уникнути цієї ситуації, щоб нас звинуватили у тому, що ми зриваємо мирний процес. Ми його не зриваємо якраз, ми дуже м'які у виборному процесі, а тому взяти консультацію, я просто вам пораджу, щоб далі не продовжувати. Я не Оля Івазовська, але вона вам може розкласти на складові, вона нам сьогодні в день це робила. Що проведення виборів в наступному жовтні наступного року неможливе. І ще раз, дивіться, Роман, це дуже загальні часові рамки для того, щоб ви зрозуміли. Імітація процесу, це неможливо. Це зроблено для того, щоб певна політична формула була заявлена. Ніхто не говорить, що будь-якою ціною ці вибори будуть проведені. Роман, можна я закінчу? Тобто ніхто не говорить, що будь-якою ціною це має відбутися в жовтні наступного року. Слухайте. Якщо ситуація для цього, і президент Зеленський сказав, що перша умова, про яку він говорить в рамках мінських домовленостей, передача нам контролю над кордоном. От якщо це не буде зроблено в той час і спосіб, який нас влаштує, щоб ми встигли підготувати вибори, які будуть потім по закону підготувати, ви працюєте. Так правильно. Тому давайте, хай росіяни рухаються вперед. Ви голосували ж за продовження цього закону, так? Ви можете подивитися це на сайті Верховної Ради. Зараз я буду це 5 хвилин дивитися. Ви голосували чи не голосували? У мене не було в залі. Вас не було в залі. Там в законі просто написано, що вибори на цих територіях відбудуться в 2014 році. Це текст лишився. І там конкретна дата вказана. А ви мені говорите про жовтень наступного року. І ще раз, дивіться, цей закон, строк дії якого продовжений сьогодні, є не більше, ніж певна смислова конструкція, яка сприймається росіянами як наше зобов'язання виконувати мінські домовленості. І світ вважає, міжнародна дипломатія, для того, щоб росіяни були спокійними і не рухались нікуди, краще це залишиться в силі. Тому оцю формулу, яка дійсно дуже нереалістична в реалізації, я повідомляю, всі говорять, так? Тому що мова йде про вибори, які вже не відбулися, там є багато інших застережень. Але ще раз, тобто, оскільки є сторона, яка наполягає, ми для того, щоб уникати ускладнень подальших, це вже мова не йде про стіл переговорів, мова йде в реальному, в бойових умовах. Скажіть, будь ласка, чому у ваших колег по парламенту, зокрема по комітету, є до вас претензії, що ви гальмуєте або блокуєте роботу комітету, важливого комітету? Так дивіться, тому що йде політична боротьба, і їм, в принципі, все рівно що говорити, аби сказати, що погано. Це я чув від членів комітету. Так зрозуміло, ще раз кажу, вони представляють опозицію. Ви не вбачаєте? Немає таких рішень, які б ми там уникали обговорення, які б ми там соромились чи боялися обговорити. Більше того, чесно кажучи, реальних ідеологічних розбіжностей теж немає. Але є потреба нагнітати, створювати картинку, чим гірше розхитування ситуації. Dивіться, наслідком того, що відбувається в комітеті, можна собі вивести формулу, що той сексуальний скандал, про який сказали, це є наслідком... Ви ж домовили, що він не сексуальний. Як сказали, що це є наслідком вашої роботи, або що ви є очільником комітету, і на вас просто колеги елементарно можуть ображатися через те, що ви не даєте самореалізуватися їм в межах комітету. Тому що увесь той скандал, який тривав, то з'ясувалося, що вас же вели. Ваш телефон фотографували тривалий час, ви про це знаєте. Хоча ви сидите в тому місці, там, де незручно його фотографувати. Ви не прямо під балконом, десь не посередині залу, ви десь з протилежного боку. Там дипломати можуть фотографувати, але вони не приходять з фотоапаратами. Вам не здається? Що саме?
що це для вас дали червону картку як голові комітету, намагаючись в такий спосіб почекайте, вплинути є на те, що вас треба змінити. Є щонайменше одна фракція, представники якої постійно ще до мого призначення робили різного роду заяви, які зразу повторювали Скабєєва, де були кілька програм на російському телебаченні присвячені мені. Яка? Як ОПЗЖ, звичайно. Олег Волошин, зокрема, так, тобто хто спеціалізується в тому навішуванні ярликів на мене і так далі. От, і які зразу підхоплюються російською пропагандою. Ну так тут це не секрет. Ну, не Олег Волошин фотографував. Ну, не вистачало. Ви ж знаєте, яке видання оприлюднило ваші там справи, які ви робите в телефоні. Так, і які ви робите висновки? Це не ОПЗЖ. Ну, букви це, ви ж знаєте. Я ще раз кажу, я розказую, хто зацікавлений. А чиїми руками зроблено, це вже хто як уміє. Я зараз вас не намагаюся прибити до цвяхами, так би мовити, до... Дякую. Я кажу вам логічні висновки, які для мене стали логічними, коли дослідити цю тему. Ви сидите в іншому кінці залу. Фотографувати телефон під кутом надзвичайно важко. І це робилося систематично, тривалий час. І після того, як це стало публічним, оцей весь скандал, який був зініційований через публікацію ваших якихось переписок, ви сказали, що це є журналісти-придурки, не придурки, як ви сказали, що це якась операція, і вам просто у відповідь показали архів переписки за кілька місяців, насправді. Хтось же був в цьому зацікавлений, це ж просто так не робиться. Я думаю, що мова йде не тільки про мене, і це проблема. А в чому проблема? А проблема в тому, що у нас є кримінальне законодавство, яке накопичення такої інформації про особу називає кримінальним злочином. Тобто це фактично ведення слідства. Незаконного слідства. Ну, дивіться, ви депутат. Да, це незаконне отримання інформації, її накопичення, обробка про особу приватну. Це фактично розвідувальна діяльність. Незаконна. Може, депутатам треба якось обережніше користуватися гаджетами і не світити те, слухайте, що написано давайте скажемо на екрані? так, природа наших прав, ваших і моїх, абсолютно однакова. Якщо у вас є свій приватний телефон і у мене є приватний телефон, то у нас абсолютно однакові права розраховувати на те, що ніхто туди не залізе без незаконно і не вкраде. В тому, що я не працюю народним депутатом. І ще раз кажу, ви тільки що погодили, що природа наших прав з вами абсолютно однакова. Так. Депутат ви чи не депутат? І природа публічної діяльності нашої з вами, вона абсолютно публічної діяльності, ви можете поговорити про те, як я голосував, чи голосував я, які мої політичні переконання, і так далі, чи краду я гроші, і так далі. А це приватне листування, ви розумієте? Тобто це трошки інша річ. Розумію, і я розпитував багатьох людей їхнє ставлення, воно різне, так? Але є трендове, тобто говорити там, жартувати, що а ціна не така, а ось те туди, те сюди. Я запитав, як це сприймати? Кажуть, на робочому місці він це робить, депутат. Що, мало часу поза залою, сесійною залою? Ми ж бачимо, що зливи відбуваються постійно у всіх. Якщо ви хотіли поговорити на ту тему, що за депутатами слідкують фактично, так, і крадуть їхню приватну інформацію, це правда. Це робиться масово, постійно. Так, я думаю, що Джокер, там ви, наприклад, Джокеру обіцяли видалити своє листування і вибачтеся, ви це зробили. Але потім ви свої пости витерли в Фейсбуці, але скріни не горять, розумієте? Це ж не час, коли Ленін писав Корупський там молоком з в'язниці. Так, тобто інформація знімається, і, очевидно, це повинно турбувати Службу безпеки України, контррозвідувальні органи і поліцію. Слухайте, інформація знімається. Я ще раз кажу, те, що я не вчинив жодного злочину, я не порушив жоден закон. Я не знаю. А в тому, що ви знаєте, і в тому, що ви так охоче обговорюєте зі своїми друзями, немає складу злочину, ніякого. Тому, чесно кажучи, мені переживати в цій ситуації немає за що. От ви говорите, що це питання там до Служби безпеки і так далі. Ми маємо інші прецеденти. Це телефонні розмови пана Труби. Ми маємо записані розмови пана Холодницького, пана Ситника. І ці люди це робили у власному кабінеті. В мене лише питання, наскільки вистачає клепки у правоохоронних органів подібне робити у власному кабінеті, розуміючи, якщо ви є правоохоронні органи, розуміючи загрозу, що за вами стежать і вас пишуть. Те саме стосується депутатів.
Яку треба мати клепку вести подібну переписку в залі Верховної Ради, яка потрапляє в об'єктиви камер? І це стосується не лише вас. І ще раз, а ви не можете про це говорити, тому що ми про це не знаємо, про приватне листування, і не можемо знати. Якщо ви хочете залишатися законослухняним громадянином, от вам, очевидно, не треба користуватись краденим. І в мене ще є питання, я не користуюся якраз. Я це не поширював, не розповсюджував, не писав ніякі пости в Фейсбуці про це. І в мене питання до вас лише одне. І воно і було одне стосовно цієї справи. Для чого ви почали вигадувати різні версії цього? Я не впевнений, того, що я щось вигадував. Ну як? Спочатку ви сказали, що це спецоперація. Це мені нагадало кейс Володярєва, який віз марихуану через кордон, сказав, що я ніколи не говорив про спецоперацію, Роман. Я думаю, що, ну, ще раз, тобто, якщо потім ви сказали, що ви подасте на журналістів в суд. Я не говорив про те, що я... Ну, Роман, давайте, тобто, якщо ви журналіст, ви знайдете всі ці слова, скріни ж не горять, і переконаєте, що такого не було. Я нагадав, що є кримінальний кодекс, який не варто порушувати, особливо тим, хто когось звинувачує в чомусь. Ось і все. Якщо ви сприймаєте це як загрозу подати в суд, я так не думаю. І ви досі голова комітету? Я голова комітету. І вас не поміняють, не проголосують за іншого? Ні, я подав, ну, дивіться, я подав. Я розумію, що... Ця історія стала причиною, що вас хотіли поміняти. Чи інше, що б не було, не стояло за цією історією, я розумію, що я створив проблеми. І, ну, як людина послідовна, я розумію, що, та, яка, в принципі, вміє працювати в колективі, я розумію, що я повинен для своєї партії зараз, ну, дати такий пас. Я його дав. Написав заяву про те, що я складаю повноваження з посади голови комітету. Ну, Верховна Рада з якихось причин поки що не може розглянути це. А з яких причин, як ви думаєте? Це останнє питання. Я не знаю. Добре, не знаєте, і я не знаю. Побачимо. Дякую вам за цікаву розмову. Дякую за цікаву розмову. Богдан Яременко, голова комітету з міжнародних справ, правильно? Зовнішньої політики. Дякую за виправлення. Я був сьогодні в Prime Скрипін на телеканалі ЕТР. Так само ми були в ефірі на YouTube-каналі Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. Дякую вам за увагу, за перегляди і за все хороше, що ви робите для моїх інтернет-проєктів. Хорошого вам вечора.